Усіх вітаємо в темі дня. Мене звати Олена Кимініш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Завідуючого господарством Кривчицького психоневрологічного інтернату підозрюють у трудовій експлуатації пацієнтів. За версією правоохоронців, жінка примушувала їх безкоштовно працювати на підприємстві свого сина. З керівництвом закладу і його підопічними поспілкувався наш колега Михайло Жила. Подивимось сюжет, а після того поспілкуємось із експертами у нашій студії. Прошу. До сина завідуючого інтернату на роботу ходила місяць, каже пацієнт психоневрологічного інтернату. Були тиждень і місяць. Світлана Олександрівна просила. Що просила? Іти помогти до неї. Там робили коло зерна. Про те, що експлуатують пацієнтів, дізнався, коли був у відпустці, каже директор інтернату Леонід Романов. Я з 11.10 знаходився в відпустці і перебував з 15 числа в санаторії в місті Моршині, санаторій Дністер. І мені зателефонували в вівторок, що отаке сталося, що приїхали, перевірили, тут виконуючі обов'язки директора затримали, що вона там використовувала підопічних і це. Я за своє життя ніколи не дозволяв нікому брати. Постійно на оперативках, коли збирав людей на кожній нараді, говорив про те, що люди не повинні в село ходити, люди повинні бути на місці. За словами Леоніда Романова, жінку, котру підозрюють у торгівлі людьми, перебувала на півставки як завідуюча інтернатом із господарської частини, а також отримувала ставку як інженер із охорони праці. За 30 років, що вона тут працює, жодного разу за нею не помічав експлуатації пацієнтів. Характеризує її лише з позитивної сторони. На момент відпустки вона виконувала обов'язки директора закладу, каже Леонід Романов. За словами головної медсестри закладу, вона не помічала відсутності пацієнтів. На сніданку побачимо, є всі. На обіді є всі. На вечері є всі. Може, між тим часом і забралося. Може, там на час-два взяла. Тож я за нею не ходжу, вона ж керівник тут, я ж за нею не ходжу. У мене є своя робота. Злочинні дії зловмисників задокументовані. Викрито безпосередньо факт експлуатації 5 клієнтів чи осіб, які утримуються, чи там які лікуються в вказаному психоневрологічному диспансері, які незаконно, супереч фактично їхній волі, використовувалися для виконання різного роду господарських робіт на одному із фермерських господарств без відповідної оплати. За словами прес-секретарки обласної нацполіції Інни Глеги, підозрювані інкримінують частину 2 статті 149 Карного кодексу України «Торгівля людьми». Про форми сучасного рабства і, власне, торгівлі людьми спілкуємось із регіональною представницею Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Оксаною Кізаєвою та головною спеціалісткою відділу Департаменту соцзахисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Лілією Остапішиною. Добрий вечір. Добрий вечір. Прес-секретарка Нацполіції в області Інна Глега повідомила, що справа, про яку щойно йшлося у сюжеті, вона така одна. Пані Оксано, знаю, що у червні ви у складі комісії навідувалися у різні подібні заклади, психоневрологічні інтернати області. Чи були, чи зустрічалися, чи чули ви про якісь подібні випадки? Так, дійсно, в червні було здійснено моніторинговий візит комісію, як ви кажете, але це не комісія, це моніторингова група, тому що в нас в країні діє національний превентивний механізм, і такі візити без попередження, відповідно, секретаріат Уповноваженого Верховної Ради з прав людини здійснює в місця несвободи. Одним з різновидів таких місць несвободи є якраз психоневрологічні інтернати. І в червні місяці ми здійснили такі візити майже усі інтернатні заклади психоневрологічні нашої області, зокрема, і також в Кривчицький інтернат, який от сюжет, про який ми бачили. Там якісь дзвіночки ви почули, помітили стосовно от такого використання пацієнтів? Серйозних дзвіночків, які б давали привід, да, для звернення у відповідні правоохоронні органи і так далі, не було. На час візиту були виявлені групи порушення забезпечення права на медичну допомогу. І ми в основному звернули на це увагу, тому що один з пацієнтів мав велику пахову грижу, йому не надавалася допомога, він в лежачому стані був вже дуже тривалий час, і він вже так стогнав від болю. А в другому були виявлені ознаки корости. З нами в групі працював лікар якраз, і він звернув на
це увагу і якби на всі ці ознаки. Як відверто кажучи, що одразу після нашого звернення з цього приводу, десь за день, ну, на наступний день, дійсно працівники установи надали допомогу зазначеним громадянам. І дійсно цей діагноз підтвердився і в одного, і в другого. Тобто і короста, і пахова грижа, допомога була надана. Також ми звернули увагу, що було на неналежному рівні забезпечено дозвілля підопічних, тому що в основному основна маса підопічних знаходилася на вулиці, на цементному такому покритті, не маючи можливості належним чином не присісти, не відпочити. От, і їм не дозволяли покинути саме це місце. Тобто вони знаходилися там під наглядом і не могли покинути чи піти у свої кімнати. Ви зараз говорили про Кривчицький інтернат, так? Але зауважили, що ви у всі інтернатні такі заклади навідались, так? Чи в інших інтернатах теж не було ніяких натяків на те, що використовують працю? За результатами саме цих моніторингових візитів такого не було встановлено. Я якраз була в моніторинговій групі по Кривчицькому інтернаті. Також ми були в відділенні психічної лікарні номер 3. Там були випадки незаконного утримання пацієнтів без, вже ухвали суду і так далі не діяли, і законних підстав їх перебування на час нашого візиту не було. Однак трудової експлуатації, фактів трудової експлуатації якихось не було. Зрозуміло. Інші порушення виявляли, але таких ні. Пані Лілія, ви встановлюєте статус людини, яка постраждала від торгівлі людьми, так? Скажіть, будь ласка, чи у вашій практиці зустрічалися випадки, пов'язані якраз із пацієнтами от інтернатів? Ні, знаєте, от з 2014 року по сьогоднішній день в нас в області встановлено 28 статусів. Ну, щоб це було в таких установах, жодного статусу такого немає. Є трудова експлуатація, але це переважно на фермерських господарствах, де фермери самостійно їздили по селах, збирали людей, які не мають роботи, знаєте, такі, якби зловживають алкогольними напоями, такі більш з маргінальних груп. От вони їздили по області, збирали. От у нас є 5 випадків встановлення статусу. Прошу, ми про це продовжимо. Завершимо зараз із темою інтернатів, тому що поспілкувалися ще із головною лікаркою Хмельницького обласного психоневрологічного диспансеру. І от Лілія Брухнова розповіла, що трудотерапія входить до програми реабілітації таких пацієнтів, але не в такій формі. Прошу. Наші пацієнти є, перш за все, не критичними до свого стану, або у них знижена критика. Вони соціально ізольовані. І чітко нам Міністерство охорони здоров'я та Міністерство соціальної політики регламентують індивідуальну програму реабілітації, по якій є таке поняття, як трудотерапія, але вона чітко обмежена по часу і по своїй формі. Ця індивідуальна програма реабілітації складається під особу, яка потребує цього, і в рамках тої установи, яка її буде надавати. Завідуючий господарством психоневрологічного інтернату, котру підозрюють у торгівлі людьми, Хмельницький міськрайонний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Її син під домашнім арештом. Скажіть, пані Лілія, чи департамент соцзахисту населення вжив якихось заходів відповідно до цієї ситуації? Звичайно, буквально сьогодні о 10-й ранку була проведена оперативна нарада зі всіма керівниками інтернатних заходів, де були присутні представники обласної державної адміністрації, обласної ради, головного управління національної поліції, де була проведена така бесіда профілактична з керівниками цих закладів стосовно недопущення таких випадків. І за результатами цієї наради директора Кривчинського психоневрологічного інтернату підготовлено наказ про звільнення, тому що посадовою, зрозуміло.
Жінці, як ми чули, інкримінують торгівлю людьми. Пані Оксано, що входить у це поняття торгівля людьми? Ну, торгівля людьми – це кримінальний злочин, да, і він передбачений статтею 149 Кримінального кодексу. І об'єктивна частина цього злочину наразі дуже обширна, да, тому що це є в нас вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, з використанням примусу, викрадення, обману, шантажу, матеріальної чи іншої залежності потерпілого, його уразливого стану, якраз в даному випадку, я так розумію, саме це, або підкупу третьої особи, яка контролює потерпілого, для отримання згоди на його експлуатацію. І, відповідно, частина перша цієї статті, якщо немає тяжких наслідків, передбачає покарання на строк від 3 до 8 років за частиною першою. От тому це може бути і трудова експлуатація в тому числі. Пані Оксано, от ми так поволі виходимо вже за межі інтернатів і говоримо про такі ризики взагалі, ну, в нашому середовищі. От до вас, як до представниці Уповноваженого з прав людини, чи звертаються з такими проблемами от, постраждалі особисто або, можливо, стосовно їхніх родичів? Ну, до мене лише одне таке звернення було, що наших студентів з Хмельницького було направлено на практику, як так би мовити, на практику до Німеччини, і батьки звернулися з приводу того, що ті умови, в яких вони працювали і так далі, ну, прирівнюються до торгівлі людьми, тому що їх примушували до праці, тобто вони працювали не на тих умовах, на яких вони домовлялися, да? Тобто певний час, там 4 години вони працювали понад, вони працювали бували в погану погоду і в зливу, і це було задокументовано, і відео знято, і так далі. Тобто я зі свого боку порадила їм звернутися в правоохоронні органи, надала всі координати, контакти. Ну, наразі, чи вони звернуться, тому що це от тільки на минулому тижні вони до мене звернулися, чи звернулися вони, чи ні, буду з'ясовувати. Так, і ми це їхнє право, тому що не можемо ми заставити людину, да, щоб вона обов'язково звернулась. Тобто вони отримали інформацію, отримали. Також я їх ще направила до голови благодійного фонду Ксена, який працює в нашій області саме на цю тематику, тобто працює в сфері протидії торгівлі людьми. Вони надають певну допомогу, в тому числі і правову, і матеріальну, і так далі. І також я надала ці координати. Зрозуміло. Пані Лілія, ви сказали, що цей статус людей, людини постраждалої від торгівлі людьми, з 13-го року надаєте, так? А у цьому році скільки людей отримали такий статус? І чи це більше, чи менше, ніж торік? У цьому році, ну, менше. В цьому році в нас тільки 4 людей отримало такий статус. А торік? Ось, а в прошлому році 7 людей нас отримало цей статус. Ну, знаєте, ну, якби гнатися за статусом, ну, це не основне наше завдання. Так, основне наше завдання – це все ж таки профілактика, профілактично-інформаційна робота на попередження таких випадків. Ось, але знаєте, от, ну, чесно кажучи, ніколи б не подумали, що от можуть такі бути випадки, от, наприклад, в психоневрологічних інтернатах. Так? Ну, наші інформаційні кампанії проводяться в основному для студентської молоді, які от закінчують навчання і мають намір працевлаштуватися, щоб от вони не працевлаштувалися десь за кордоном, не попали в ситуацію трудової експлуатації. Дуже багато ми з центрами зайнятості працюємо, там дуже так потужно проводяться оці всякі інформаційно просвітницькі лекції серед людей, які от намагаються працевлаштуватися. Отак от саме з попередження торгівлі людьми. Ось, от, ну, саме таких випадків, знаєте, ну, щось... Да, зрозуміло, і маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, доброго вечора. Ви затронули таку тему торгівлі людьми. Я хотіла от у вас запитати. Не раз у новинах чула, що були випадки, коли там жінки на Хмельниччині от хотіли продати своїх дітей. От мене дуже цікаве таке питання. Чи понесли отакі жінки покарання? І чи от нашим законодавством взагалі дозволяється потім, щоб ці жінки народжували знову? Дякуємо за запитання.
Я відповім. Так, насправді в нас є в цьому році один випадок, коли мама намагалася, не намагалася, а ну, здійснила це, дівчинка 15-річна, мама підшукувала її клієнтів і здавала дівчинку в сексуальну експлуатацію. От. І в прошлому році в нас є випадки, де також мама намагалася продати двох діток для жебракування. Для використання у жебракуванні. По прошлому році жінці вже винесено покарання, там до 8 років позбавлення волі. По випадку цього року ще йде розслідування, ще остаточного вироку немає. Але ну, теж жінка буде покарана. Стосовно того, щоб дозволити, чи дозволяється таким жінкам народжувати, в нашому законодавстві немає такого, да, щоб заборонити жінкам народжувати. Тому... Директорка обласного центру соціально-психологічної допомоги Алла Андрійчук каже, що до них за консультацією щодо, наголошую, за консультацією щодо проблем торгівлі людьми за півроку звернулося 236 жителів Хмельниччини. Послухаємо її і продовжимо. Так. До нас досить багато людей звертаються з даною проблематикою як на денний стаціонар, тобто за консультуванням, так і на сьогоднішній день в установі ну, приблизно раз-два в місяці, тому що в установі є притулок тимчасового проживання, проживають люди, які потерпіли від ситуації торгівлі людьми і відповідно вони ну, отримують соціальну підтримку ну, у нашій установі. І знову до вас, пані Лілія, от на яку соціальну підтримку можуть розраховувати люди, які мають відповідний статус? Так, ну коли людині вже встановлений статус особи, постраждало від торгівлі людьми, ну, по-перше, це матеріальна допомога, це вона видається у розмірі 3 прожиткових мінімумів, тобто це приблизно 6 тисяч гривень. Одноразово? Одноразово, так, це одноразова допомога. Ось, також постраждалі мають право на соціально-психологічну допомогу, на медичну допомогу, це все безкоштовно, на допомогу, ну, наприклад, якщо людина хоче там перекваліфікуватися, наприклад, якісь освітні курси, там ще щось. Ось це також вона має право, і в нас є такі пацієнти, які отримали цей статус і навчалися от у центрі зайнятості на перекваліфікацію. Ось, тобто, і потім ну, знайшли роботу. От, тобто. А тривалий процес оцей отримання статусу і наскільки він складний? Він не складний і не тривалий. Людина звертається до органів соціального захисту населення на районному рівні або на обласному рівні, подає невеликий пакет документів, там особисті документи, це такі як паспорт, ідентифікаційний код. І, ну, звичайно, якби, якщо відкрити кримінальне провадження, то це... повідомлення про відкриття кримінального провадження. Якщо кримінальне провадження не відкрите, звичайно, це складніше, тому людина має мати ну, досить такий великий перелік документів, підтверджуючи, що вона дійсно попала у ситуацію торгівлі людьми. От у нас був такий випадок, коли жінка попала у сексуальну експлуатацію у Італії, але вона привезла дійсно багато документів, вона перебувала там у реабілітаційному центрі, вона привезла документи з того центру, що вона там дійсно перебувала. Це все, і не відкриваючи кримінального провадження тут в Україні, їй надали отакий статус. Тобто, ну, це як виключення. Ну, це як в основному, звісно, потрібно, да, щоб це... було багато доказів. Да, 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 да. Угу. Це треба, щоб потрібно, щоб багато. А якщо відкрите кримінальне провадження, ну то це вже є підтвердженням того, да, що людина постраждала від торгівлі, і такий статус встановлюється ну, безпроблемно. Протягом місяця це максимум. Тобто від початку збору документів до отримання вже документів від міністерства. Пані Оксано, от частіше у рабство потрапляють люди із сіл, міст, там жінки, чоловіки, можливо, діти. От, ну, яка найбільш вразлива категорія? Чи є така? Від чого це залежить? Ну, мені здається, що найбільш вразливо це є малозабезпечена, да? Тому що всі, якби,
спонукання, да, чому люди, ну, особливо, якщо ми говоримо сьогодні про трудову експлуатацію, да, це бажання заробити гроші, да, тобто десь влаштуватися, і студентська молодь, необізнаність в якихось, і уразливість в тому, що вони не знають своїх прав, не знають, куди звертатися, яким чином себе захистити, і тому вони якби потрапляють найчастіше в цю кабалу. От наприкінці вересня на сайті Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області з'явилася інформація, що на Сумщині поліція звільнила з трудового рабства жителя Хмельницької області. Упродовж майже 3 років 34-річного чоловіка отримували у своєму господарстві родина із Буринського району. За важку працю він не отримував ані копійки, врятував його випадок. Чоловіка послали купити щось у магазині, по дорозі йому стає зле, забирає швидка, йому роблять операцію, потрапляє в лікарню, ну, відповідно, після того вже людина потрапляє, ну, скажімо так, на волю. От такий от ще психологічний момент. Чоловік, виявляється, міг ходити у магазин. Це якась особливість характеру, чи особливість чого? Що чоловік от навіть не намагався утекти за 3 роки. Ну, можливо, намагався, це важко сказати, але, ну, випадково. Ну, якісь важелі впливу обов'язково були, да, якісь, ми не можемо конкретні випадки розглядати, але загалом якісь певні важелі впливу були. Можливо, це були погрози, можливо, він розумів, да, що могли бути якісь, якась небезпека його життю, або життю та здоров'ю його родини, чи відповідні погрози, що він там не розрахується до кінця життя і так далі, що йому треба відпрацювати певні кошти, тобто якісь такі зобов'язання надумані або приводи обов'язково були. Що саме вплинуло на цю людину, чому він не міг? Незрозуміло. Знаємо такі випадки, які, наприклад, що не було фізичної можливості, да? Тобто, що перебувала, ну, так, там жінка на тій території, і лише, власне, за рахунок того, що сусідка, якій вона якось там змогла повідомити про це, сусідка з іншого, ну, з місцевості, да? На місцевості, допомогла їй просто втекти звідти. От. Як вважаєте, наскільки наше законодавство от захищає людей, наших співгромадян від такого от впливу, від таких випадків торгівлі людьми? Наскільки якісне наше законодавство? Ну, на мій погляд, в даному випадку законодавство якісне. Не знаю. В нас єдині моменти виникають, тобто відповідальність встановлена, міра відповідальності є значною, да? Є частина перша, про що я говорила, є ще друга і третя, коли є тяжкі наслідки, і там міра відповідальності більша, якщо не помиляюсь, до 15 років позбавлення волі. От. Але в чому, можливо, нюанси, що можна покращити, це, можливо, дійсно не прив'язувати саме статус цієї особи до порушення кримінального провадження. Тому що важко, да? Не завжди буває так, що це кримінальне провадження особа готова порушувати, чи воно порушене, чи закривається, чи потім, можливо, перекваліфікація йде, і тоді, відповідно, з набуттям статусу виникають певні питання. Дякую за відповідь. 9 жовтня в Головному управлінні Нацполіції у Хмельницькій області відбувалася всеукраїнська конференція. Йшлося про протидію торгівлі людьми. І заступник начальника департаменту боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, зауважив, що з кожним роком ми все більше, ну, цитата, з кожним роком ми все більше виявляємо фактів торгівлі людьми, але це не свідчить про те, що цей вид злочинів у нас набирає, що цього виду злочинів стає більше. Він зробив акцент на тому, що це свідчить про те, що значно покращилась взаємодія органів, які покликані виявляти і боротися з таким явищем, як торгівля людьми. І навів статистику, що на кінець вересня цього року 211 проваджень по торгівлі людьми вже спрямовано на розгляд суду. Для порівняння, за увесь минулий рік таких проваджень було спрямовано 168. Це всеукраїнська статистика. На Хмельниччині 4 провадження по торгівлі людьми, про це повідомила Інна Глега. Скажіть, і пані Оксано, і пані Лілія, ви відчуваєте от покращення взаємодії, ну, відповідальних органів? І що це за органи? Які взагалі органи в цьому задіяні? Ну, департамент соцзахисту дуже тісно співпрацює з головним управлінням Національної поліції, особливо з відділом боротьби з торгівлею людьми. Тільки якщо їм відомі якісь випадки, вони одразу в телефонному режимі просто одразу повідомляють. От тільки стався оцей випадок навіть в психоневрологічному інтернаті, мені зразу поступив дзвінок, тобто ми знаємо про це першими, тому співпраця дуже на належному і високому рівні. Так само,
якщо нам щось стає відомо, чи до нас хтось звертається з людей, і ми бачимо, що там є якийсь кримінальний злочин, так само ми повідомляємо. Ну, звичайно, це з дозволу людини, тому що якщо людина не бажає співпрацювати з органами поліції, то ну, ми просто не ми повідомляємо просто про злочин, а про саму особу ми не повідомляємо. От, але ну, зазвичай люди... І буквально на завершення, пані Оксано, можливо, рекомендація. Якщо людина потрапляє у такі складні обставини, або рідні чи близькі, з чого треба починати, куди звертатися? Ну, найперше, всі мають запам'ятати, що працює гаряча лінія з протидії торгівлі людьми 527. Да? Тобто, зателефонувати на цю гарячу лінію і отримати вже, викласти своє питання і отримати принаймні якийсь алгоритм дій для початку. Да? Тобто, не панікувати, не потрібно телефонувати. Так само працює гаряча лінія Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, можна телефонувати туди. От, з чого починати? Звертатися, тобто починати відстоювати свої права, звертатися в правоохоронні органи, звертатися за отриманням статусу в органи місцевої адміністрації. Послідовність не має значення, так? Не має, абсолютно. Да. Тобто треба з чогось починати, треба діяти, да? Якимось чином. Ну, а якщо людина саме знаходиться в цьому стані, то потрібно вийти, да, з цього становища. Тобто якимось чином намагатися всілякими можливими шляхами когось ще повідомити, долучити або самостійно зробити так, щоб вийти з цього становища. Дякую вам, вичерпали наш час у ефірі. Дякую вам, шановні експерти, дякую всім, хто дивився і буде слухати радіоверсію. Ми говорили про торгівлю людьми. Є таке явище, що у нашому світі. Всім дякую за увагу, гарного вечора і вдалих вихідних. Нехай щастить!